Бо що вже район позиція, а ніяк нема мене і батьків, тільки не дідочки не мотивувати. Це от саме всі наші кінорені питання. Хочу знати, коли це почнеться і коли завжди граємося. Так, я вас почув. Значить, я бачив вашого листа вчора, я дав доручення департаменту міського господарства скласти угоду на проектування дороги з вулиці Загорська, друга частина. Це проект на капітальний ремонт вулиці Собринецької. Вулиці, вибачаю, Загорської, друга частина. Це, значить, направо це для вулиці Бабіка, це є думаю, це перша частина, а в сторону водоканалу, в сторону садів. Це ваша сторона. Тому я дав доручення, складемо угоду на проектування, щоб зробити капітальний ремонт на даній вулиці.